російському Волгограді. Новий теракт. Сьогодні вранці вибуховий пристрій здетонував у тролейбусі неподалік ринку у Дзержинському районі міста. За останніми даними, загинуло 15 людей. Інформації поки надходить мало, але щойно з'являться нові подробиці, ми терміново будемо повідомляти. Саме ж місто у страху. Там досі не можуть уготатись після вибуху на залізничному вокзалі, внаслідок якого загинуло 17 людей. Російський Волгоград нині схожий на фронтове місто. Вранці пролунав потужний вибух у тролейбусі поблизу ринку і універмагу. Загинули щонайменше 15 людей, постраждали ще 15. Поліція твердить, це теракт. І це при тому, що у місті від учора високий рівень терористичної загрози. Принаймні на 15 діб посилено заходи безпеки, правоохоронці на усіх вулицях. Напередодні через теракт у будівлі залізничного вокзалу Волгограда загинули щонайменше 17 людей, серед яких і діти. Понад 40 поранені. Шістьох вже доправили літаком у московські клініки. Кримінальну справу порушено за двома статтями – теракт і незаконний обіг зброї. По имеющейся інформації, подрив совершила терористка смертниця, яка при підході к рамкам металоискателя увидела возле нього сотрудника поліції, занервничала і привела в действие взрывное устройство. Назвали і її ім'я – Оксана Асланова, уродженка Дагестану. Втім, невдовзі слідчі змінили думку і оголосили, що, ймовірно, теракт здійснив чоловік зі слов'янською зовнішністю. Вибуховий пристрій смертник проніс із собою в рюкзаку. Його ім'я встановлено, але не розголошується в інтересах слідства. Вибух стався біля рамок металошукача, де спрацювала сигналізація. Поліцейський відвів чоловіка у бік, і в цей момент розірвався пристрій. Мощність цього устройства не менше 10 кілограмів в тротиловому еквіваленті, причому по всей видимости, жертв могло быть и гораздо больше, если бы не сработала так называемая заградительная система на вокзале. 1 по 3 січня в Волгоградській області оголошено жалобу. Скасовані усі новорічні розважальні заходи. Нагадаємо, у жовтні в Волгограді в автобусі вже стався теракт, здійснений смертницею. Тоді загинуло 7 людей. На початку лютого у Сочі починається Олімпіада, і загроза нових терактів, здійснених екстремістами з Кавказських республік, зростає. Хоча Володимир Путін ще у серпні підписав указ про особливі заходи безпеки, що будуть діяти у Сочі під час ігор. Олександр Миронюк, «Факти ICTV».